Цей законопроект розроблено у відповідь на звернення самих учасників антитерористичної операції, які мають величезну проблему. Люди, які втрачають кінцівки, сьогодні в Україні фактично лишаються соціально незахищеними. Чи ви знаєте, наприклад, той простий факт, що воїн, який втратив кінцівку на рівні середини гомілки, тобто він вже не може нормально рухатися, може отримати третю групу інвалідності? Що означає третя група інвалідності? Третя група інвалідності означає, що ця людина не може проходити реабілітацію у військовому госпіталі України безкоштовно. Тобто сьогодні, на четвертий рік війни, ми фактично лишаємо наших воїнів, які лишаються без кінцівок, без можливості обслуговуватися безкоштовно у військових госпіталях, якщо вони отримують третю групу інвалідності. Для того, щоб переглянути ці речі, їм треба іти на медкомісію. Даруйте, на жаль, змушені констатувати, корупціоногенність таких медичних комісій є надзвичайно високою. Від цих людей дуже часто просто вимагають гроші для того, щоб підвищити їм ступінь інвалідності. І лише тільки друга і перша група, вони можуть лікуватися в цих військових госпіталях. Даний законопроект передбачає підвищені рівні гарантії саме для військовослужбовців, для тих людей, які стали інвалідами саме через те, що батьківщину вони захищають, нас з вами вони захищають. Цим людям ми пропонуємо встановлювати групу інвалідності на групу вище. Тобто таким чином у нас третьої групи не буде і всі вони матимуть можливість у військових госпіталях обслуговуватися безкоштовно. Я згодна з зауваженням науково-експертного управління, що там треба додати слово, буквально одне, на ступінь вище або першої групи. Будь ласка, дайте завершити 30 секунд. Дякую дуже. З цим зауваженням до другого читання ми його доопрацюємо. Але, на жаль, сьогодні практика надзвичайно негативна. І ми перевірили кілька військових госпіталів, які ми відвідали. Ми зустрічалися із людьми, які втратили кінцівки сьогодні в зоні проведення бойових дій. І вони дуже просили, щоб їх не принижували щорічними переоглядами з тим, аби відросла в них рука за цей час чи не відросла за рік. На жаль, рука не відросте.